Коли потрібна порада в період відчаю, у Франківську запрацював денний кризовий центр для потерпілих від домашнього насильства. Його відкрили на базі антикризової кімнати, створеної громадською організацією «Дом-48-24». Її голова Наталія Вишневецька каже, до них надходило чимало звернень від людей, які потребують не прихистку, а тільки фахової поради. Наприклад, дзвонить жінка і каже, що от у мене така ситуація, там з чоловіком розійшлися, але він продовжує тероризувати. Ми починаємо з'ясовувати, там, що сталося, чому поліція реагує чи не реагує, які міри були прийняті. Усі ці ситуації, вони, мені здається, що краще б вирішувалися, якби був очний контакт, тому що людям не завжди зручно говорити по телефону. І так у нас буде функціонувати 2 рази на тиждень, буде можливість прийти поспілкуватися з психологом, 3 дні на тиждень буде можливість прийти і поговорити про соціальним працівником, тобто це можуть бути питання дуже різні. Проблема домашнього насильства, кажуть у поліції, зараз дуже актуальна. Лише за минулий рік отримали декілька тисяч звернень про наругу у сімейному колі. І найбільше дзвінків надходило саме від івано-франківців. За добу таких поступає від 5 до 10 повідомлень, саме що стосується домашнього насильства. Потерпілим може бути не лише жінка, а також були факти, коли потерпілими заявниками були чоловіки, що відносно них дружини, жінки здійснюють домашнє насильство. Було складено 3521 адміністративний протокол, а також винесено понад 2000 термінових заборонних приписів. Це є фактично наші задокументовані домашні насильники. Соціальний супровід жінок, котрі постраждали від домашнього насильства, веде Юлія Князюк. Каже, за власний 5-річний професійний досвід наслухалась чимало. Головна порада для осіб, котрі потрапили в таку ситуацію, одна – телефонувати у поліцію і по можливості намагатися уникнути наруги над собою. Якщо людина чекає, тобто, що може відбутися насилля, наприклад, чоловік систематично вживає алкоголь, ймовірно, він сьогодні, якби вона вже знає, він зараз пройде на підпитку і може вдома статися насилля. Тобто забратися геть в безпечне приміщення, нехай це будуть сусіди, далекі родичі, поліцію подзвонити і навіть попередити це насилля. Ну, тобто важливо попередити насилля. Денний кризовий центр працюватиме з особами, котрі потерпають або ж стали свідками фізичного, психологічного, сексуального чи навіть економічного насильства. Крім того, з часом тут планують надавати безоплатну юридичну консультацію. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.